Позитивні емоції, гарні краєвиди, духовна спадщина і трохи містики. З таким наповненням професійні гіди створили перші 5 нових туристичних маршрутів Ужанською долиною, аби показати маловідомі цікавинки регіону. Ми побачимо ці вражаючі краєвиди з Перечинської гори Гурка. Познайомимося з такою маленькою, цікавою, дуже кам'яною Перечинською церквою, Римо-католицькою церквою. Звісно ж, це культурний спадок Ужанської долини, це дерев'яна архітектура, бойківська дерев'яна архітектура, де в Україні ви більше ніде його не знайдете. Ще дуже цікава локація, це скуштуємо з вами також тортик Ужанська долина, падіння Княгинського метеориту. Я презентую в межах цього проєкту маршрут родзинки Турянської долини. І починається він від лісохімкомбінату. Старий покинутий залізобетонний міст 1902 року будівництва в селі Сімер, на в'їзді до селі Сімер. Згадую про саму Турянщину, звідки назва, слово Тур, річка Турі, багато населених пунктів, і гідронімів, і назв природних об'єктів, пов'язаних, власне, цією твариною, якої сьогодні на карті Європи не знайти, адже в 17 столітті ця тварина вимерла, і за головною легендою турів колись тут було дуже багато, до 17 століття. Пішохідні, велосипедні та автомобільні комплексні маршрути – цікаві різновікові категорії туристів. Тут можна побачити хресну дорогу, найвищу точку Перечинщини – гору Гурку, що має 210 метрів над рівнем моря, продегустувати крафтові продукти місцевих виробників – сири, соус, песто, консервацію, соки тощо. Побачити унікальну дерев'яну Костринську церкву, дізнатися про європейську історію Перечина. У мене в руках капсула «Геокешінг». Це така всесвітня туристична гра пошуку скарбів. Є мікро, середній і макро геокеш. У нас середній. Ми даємо GPS-координати і підказку на англійській мові для того, щоб турист зміг знайти скарб, капсулу зі скарбом. Тут є опис того скарбу. У нас це буде «Пізнай Ужанську долину» із QR-кодом, де він може завантажити гід і почитати про це. І опис, хто ми такі, для чого заклали цю капсулу. А ще побувати на автентичному весіллі, що відтворюють у селі Добриничі. Нареченого та наречену обирають з-поміж учасників. Тут частують місцевими стравами. Грають музики, живий спів, вбрання та місцеві традиції, що додає атракції особливого шарму. А також гастро-родзинка – торт «Ужанська долина». Торт складається із локальних продуктів. Яфина, крем-сир, сметана. Звісно, я зразу хотіла, як всі кондитери, як то бліснуть всіма знаннями. І я дуже придумувала біциклю, нічого не вийшло. І один день я просто спішила. От сижу я на ушку, на ганку, і чим тебе пригостять? І я подумала, звісно, це буде миска сиру, сметана, горіхи, ну і яфина це буде взагалі. Ще одна унікальна локація в Ужанському національному парку. Поблизу гори Кременець, на перетині трьох кордонів європейських країн – України, Словаччини та Польщі. Не оминули і тисячолітніх дубів у селі Стужиця. Чехи приїжджав, от словаки. Ну, я з чехами говорю, бо я їх язик добре знаю. Одне із найцікавіших місць Ужанської долини, адже ці дуби є одними з найдревніших в Україні загалом. Це два дуба – дідодуб та дуб-чемпіон, яким 1200-1300 років приблизно орієнтовно. До європейських народів він вважається деревом сили, культовим деревом, особливо в кельтських народів. Ми знаємо, що кельти вони проживали і на території Закарпаття в тому числі. Ну і загалом з дуба виготовляють меблі, виготовляють дубові бочки. Наразі розроблено і завантажено на платформу міжнародного мобільного додатку Easy Travel 5 маршрутів. Аудіогід-путівник, записаний українською та англійською мовами. Обидві версії для безкоштовного користування. Проєкт «Пізнай Ужанську долину» – це можливість створити промоцію самій Ужанській долині, яка вважалася до цього часу таким досить депресивною територією, невитоптаною, як її називають екскурсоводи. Завдяки проєкту ми створюємо йому промоцію. Ужанській долині, адже проєкт передбачає створення 10 аудіогідів маршрутів вело-, авто- та пішохідних Ужанською долиною. Проєкт «Пізнай Ужанську долину» грантовий. На створення 10 туристичних маршрутів передбачено 1 400 000 гривень. Мета – розвінчати міфи про стереотипність і нецікавість Ужанщини та створити промоцію об'єктів історико-культурної, духовної, природної спадщини, крафтових виробництв, аби гості відчули весь колорит регіону.